вечір в ефірі ток-шоу «Мир чи війна» і в студії з вами журналіст та громадський активіст Роман Бочкала. Та ведуча «Подробиць» Катерина Лисенко. Вітаю. Бюджетна криза у держави закінчилася гроші. Чим лякають українців економісти і хто може залишитися без зарплати? Новий рік під замком, які подарунки під ялинку підготувала нам влада та як будемо зустрічати свята? Поговоримо про це у нашій студії. Я вітаю наших гостей. Гості нашої студії сьогодні – це Роман Єрмоличев, заступник міністра фінансів України, Павло Кухта, колишній виконувач обов'язків міністра економіки, та Тетяна Острікова, економічний експерт. Вітаю вас. І народні депутати Юрій Бойко, опозиційна платформа «За життя», Олександр Качура, «Слуга народу», Юлія Клименко, «Голос», та Андрій Спаський, член політради ОПЗЖ. І на прямому зв'язку з нами буде Олег Панасенко. Ми побачимо його трохи згодом. Він зараз під'єднується до ефіру. Це голова Вільної профспілки медиків України. Поговоримо з ним про те, чи є вже невиплати. Також ми матимемо включення із Львівської області, поспілкуємося із підприємцями, почуємо про те, як вони готуються до можливого новорічного локдауну. І про це ми поговоримо також з міністром охорони здоров'я Максимом Степановим, а також матимемо змогу почути радника президента України Олега Остенка, який, я сподіваюся, нам розкаже, що ж врешті з МВФ, чи отримуємо ми гроші, чи можемо на них розраховувати. А почнемо, давайте, з бюджетної кризи. У держави закінчились гроші. Принаймні, про таке кажуть економічні експерти, ніби уряд вже не фінансує навіть незахищені статті. От наскільки це правда, давайте будемо розбиратися. Дізнаємося, чи справді це так, і чи вистачить грошей на зарплати бюджетника. Ми про це ми розпитаємо заступника міністра фінансів. Але спершу я хочу надати слово Павлу Кухті, тому що ви на цьому тижні спричинили інформаційний скандал. Якщо можна сказати так, про те, що на Держказначейство закінчилися гроші, що там управляють у ручному режимі і що не незахищені статті видатків вже не покриваються. Що буде із захищеними? Ну, вам давайте, слово. Та, не драматизувати. Я насправді просто написав цифри, які публікує саме казначейство щотижня. Та, на початок цього тижня. Плюс те, що, в принципі, знають усі, хто зараз працює з бюджетною системою, що там реально стоять платіжки. Щось проплачують, щось не проплачують. Я б не сказав, що там вже така катастрофа, що не платяться пенсії і зарплати. Ну, хоча я таких фактів ще не чув. Чув про те, що не платять по відрядження. По лікарняних були вчора, здається, там піднімали вас в ефірі. По інших статтях видатків. Дивіться, що насправді це було все прогнозовано. Тому що як наш бюджет на цей рік було закладено? Коли переглядали його під час кризи ковідної навесні, заклали великий дефіцит бюджету, так, який треба було фінансувати запозиченнями. Щоб фінансувати його запозиченнями, треба було, власне, протягом року робити ці запозичення, для чого була потрібна програма МВФ у такому достатньо дієвому, скажімо так, стані, щоб ці запозичення в достатньому обсязі надходили. Їх в достатньому обсязі зроблено не було. Тому під кінець року ми підійшли до ситуації, коли в нас великий обсяг видатків, які або не оплачені, або там залишилося їх профінансувати. Недостатньо на них доходів, тобто податків, там того, що є просто доходами держави, необхідно робити запозичення, їх в достатньому обсязі зробити неможливо. Ну, відповідно, на якісь видатки грошей просто не вистачає. Один з проявів цього – це те, що відбувається в казначействі, коли вони починають обирати, що там оплатити, що не оплатити. Власне, все інше, цифри, які ви бачите, да, якісь там, коли ви зателефонуєте комусь там в міністерствах, а вони скажуть, що в нас не йдуть платіжки, це просто прояви такого поганого планування та виконання бюджету. Ось і все. Ну, тобто, які цифри фактично, завтра йде мова? Оця дірка. Увагу, як народжуються фейки. Тому що, бачите, шановні експерти процитували багато засобів масової інформації, на перших шпальтах написали, що все, на замку вже бюджет, вчителі, лікарі не отримують з наступного тижня, місяця, деякі так написали вже зарплати, але бачите, все роз'яснили, немає ніякої такої проблеми. Да, слухайте, але ж добре, що є наша програма, ви можете розказати, як це є. Але що з незахищеними статтями видатків? Це, я так розумію, капітальне будівництво. Якщо ви подивитеся, статтю на вам Роман, напевно, детальніше може пояснити. Ну, давайте якраз запитаємо Романа Єрмоличева, заступника міністра фінансів. От, є така інформація, за підрахунками експертів, що до кінця року Україні може не вистачити 180 мільярдів гривень. То чи закриємо ми бюджет цього року? Хочу сказати, що бюджетної кризи ніякої немає. І це дійсно фейк, який народжується різними політичними силами, які хочуть
розігнати зраду, будемо так відверто. Дійсно, є деяка затримка з платежами. В чому вони полягають, ці затримки? Останні місяці, зазвичай, головні розпорядники під кінець року починають використовувати кошти, які зекономили за цей період. Ну, наприклад, зекономили кошти на відрядження і, або з комунальних платежів. Вони починають перекидати ті кошти на будь-що, на придбання меблів, на придбання будь-яких комп'ютерів і все інше. Да, на сьогодні ми зайняли таку жорстку позицію, це було до листопада місяця, ми зайняли як Міністерство фінансів жорстку позицію і уряд про те, що це речі не пріоритетні для бюджету і вони до кінця року не будуть здійснені. Всі видатки по захищеним статтям, пенсії, зарплати, всі соціальні виплати, вони будуть проведені до кінця року у повному обсязі. І ніяких затримок із захищеними статтями видатків до кінця року не буде. Це я вам... Але ж ви погодитесь, що певні збої є. От, до прикладу, я сьогодні був в одній державній установі. Мій особисте, таке, знаєте, спостереження. З 3 листопада, як мені сказав керівник цієї установи, жодної проплати. У нього вже отакий стус паперів не проплачених. Чому так відбувається? Давайте не маніпулювати словами, і ще раз кажу. Захищені видатки по зарплаті, по всім іншим, вони проводяться 100%. Захищені у нас тільки зарплати лікарів і пенсії? Ні, це всі є норма статті 55 бюджетного кодексу. Ні, ми знаємо, глобально це самі великі, це ні, там стаття 55 бюджетного кодексу говорить дуже великий спектр платежів, які здійснюються 100%. Незахищені видатки – це дійсно ті видатки, які не пріоритетні. І знову ж таки, коли головний розпорядник доводить пріоритетність цих видатків, і їх дійсно треба здійснити, казначейство це проводить, я не бачу в цьому проблем до кінця року. Пане Юрію, зараз продовжіть думку. Я просто наведу приклад те, що сталося на цьому тижні з судами у Львівській області і у Київській області, коли в них закінчилися гроші на папір, на марки. Тобто вони навіть повістку до суду не можуть надіслати поштою, тому що немає грошей на електронному переводі. Тобто такі маленькі маячки вже про бюджетну кризу говорять. Дуже знову розганяється така маніпуляція в частині судів. Видатки на судову систему дуже великі, якщо брати, там, в цілому по системі. І цих судів близько там, 800 по всій країні. Головний розпорядник – це Державна судова адміністрація. Вона вправі розпоряджатися бюджетними коштами і перекривати, де не вистачає відповідних судах. Є судові збори в Державної судової адміністрації, які безпосередньо йдуть на рахунки судової адміністрації. Вони вправі вирішувати це питання. Ми бачимо аналіз, ми протягом року, відверто, я особисто, оскільки веду питання по судах, ми відверто разом з судовою адміністрацією вже зробили близько 10 довідок внесення змін до розпису. Чому? Тому що судова... Ми все ж таки будемо про більш глобальні речі говорити. Да. Юрій Бойко, вам слово обіцяла, тому що це... Во-первых, я хочу сказати, що... Какие там политические силы разгоняют фейки эти? Информация о том, что у нас надвигается бюджетный кризис, появилась из офиса президента от Саакашвили. Какие там политические силы? Это с Банковой пришла, откуда все и начали, потом кинулись. Что ж на самом деле происходит? То есть это из офиса на Банковой дали такую информацию, что нас ждет беда. Поскольку лицо это политический турист у нас официальное, то все начали присматриваться, что же на самом деле происходит. Что касается, на самом деле, ситуации, то мне кажется, что с теми вызовами, которыми столкнулась сегодня страна, надо очень четко выделить приоритеты. Первый приоритет, конечно, это борьба с эпидемией. И здесь как раз приоритет должен соблюдаться очень жестко, потому что мы имели крайне негативный опыт, когда парламент проголосовал 64 миллиарда выделения на борьбу с эпидемией, а потом выяснилось, что офис президента принял решение направить половину денег на дороги, считая это эффектным способом пиара этой политической силы и самого президента, то, конечно, таких вещей не должно быть. А из-за этого страдают десятки тысяч людей. Вот сейчас мы проголосовали, по-моему, 9 миллиардов, 8,9 миллиардов на борьбу с коронавирусом. Последнюю неделю, по вторник, мы голосовали этот закон, и мы будем очень четко следить, чтобы он выполнялся. И в бюджете, который сейчас идет, рассмотрение, мы тоже должны предусмотреть достаточно денег на медицину. Что произошло сегодня с бюджетом? Почему люди говорят о кризисе? Потому что реально, ведь в регионах, в областях реально нехватка денег на медицину. Я сейчас даже остальные вещи не беру,
Я сам был свидетелем в нескольких больницах, как мне врачи говорили, что выделяют на лечение больного 6 тысяч гривен на весь курс лечения от коронавируса, хотя он в 10 раз больше должен быть. Этих денег реально не хватает. И когда мы видим бюджет, в котором увеличились выплаты на СБУ, на офис президента, на всех чиновников, и при этом недоплачивается медицина, то, конечно, кто будет голосовать за этот бюджет? Кто вообще, у кого поднимется рука, голосовать за бюджет, которым не хватит денег на медицину? И, конечно, Министерство финансов, я сейчас не говорю о конкретных личностях, а министр финансов, когда выступал в вашей студии, мы с ним дискутировали, нельзя было так легкомысленно платить по спекулятивным облигациям внутреннего займа и наплевательски относиться к финансированию внутреннего рынка, внутренних людей своих, медиков тех же. То есть был явный перекос, и в этом бюджете он, к сожалению, так и сохраняется. И мы, несмотря на то, что дали правки соответствующие, мы видим, что этот перекос есть. Продолжается приоритетность, вот внешние долги, там какая-то карма, это у нас святое. Ну, послушайте, ну, в конце концов, ну, нельзя так обходиться со своей страной, когда эпидемия, когда форс-мажор в мире, и тупо платить по платежам, по спекулятивным облигациям и обдирать своих медиков. Вот в этом кризис. Денег, понятно, до конца года хватит. Дальше черная дыра, потому что действительно, если сели вот так на кредитную игру, если вот такая ситуация будет с локдаунами, то, конечно, это будет беда. И второй очень важный вопрос, очень коротко. Значит, по ситуации с эпидемией очень важно сейчас не повторить ошибки прежнего локдауна, когда обещали и кредиты там краткосрочные и дешевые, и поддержку людям. Выделили, чтобы не быть голословным, 6 миллиардов безработным, это на все. И из 13 миллиардов кредитов доступных, 30% действительно были новые кредиты, остальные на перекредитование. То есть 4 миллиарда 5 кредитов и 6 миллиардов без работы. Вот и вся поддержка, которая была выделена в деньгах. Это ничего. Поэтому, конечно, люди, которые сейчас слышат разговоры, что будет локдаун, они ожидают конкретных действий. И завтра мы будем обсуждать у спикера на совещании, которые бы позволили сказать, что да, страна о них заботится, она им помогает. Якщо можна, я можу... Давайте, да, давайте про бюджет, да, у мене пропозиція. У нас, як я казав, є Олег Панасенко на прямому зв'язку. От зараз якраз буде доречно, мова зайшла про ситуацію в регіонах, про нестачу грошей на медицину в регіонах. От давайте про це почуємо. І ви знаєте, пане Романе, я хочу, щоб ви теж уважно послухали. Ви кажете, грошей вистачає. Катерина зараз зазначила, що є конкретні приклади, я хочу їх просто назвати. От, до прикладу, цього тижня на Волині без грошей кілька місяців сиділи працівники обласної психіатричної лікарні. У Херсоні протестували працівники теплокомуненерго. У Харкові були затримки на електровагмаші. Перепрошую, мабуть, пане Андрію, ви розкажете про ситуацію в Харкові, може, і по цьому підприємстві. І от сьогодні на Львівщині перекрили трасу Київ-Чоп працівники Луб'янської психіатричної лікарні. Власне, що відбувається, пане Олеже? Чи є це вже ті невиплати, якими нас лякали економісти? Наскільки ця ситуація поширена в Україні? Добрий вечір, шановні гості і шановні слухачі. Те, що ми маємо, це не тільки наслідки бюджетної кризи, а ще й наслідки вбивчої так званої медичної реформи, яку нам, іншого слова не підберу, втюхала Уляна Супрун. І наша влада досі продовжує гратися у цю так звану медичну реформу. Чому, наприклад, виходять і бастують працівники психіатричної служби України? Чому навіть у стаціонарах у лікарів зарплата в середньому 6 тисяч гривень, а у медичних сестер зарплата 4400 в середньому гривень? Навіть з тими доплатами, яке надало нам Міністерство охорони здоров'я, медикам надало там 3500 лікарю, 2500 медичній сестрі. Так треба ще й врахувати, що всі ці надбавки також оподатковуються. Тому що нам створили замість загальнодержавної соціальної страхової медицини, яку обіцяли нам і президент, і партія зелених, нам нав'язали цей закон про державні фінанси і гарантії, сказали, що це благо. І зараз
бюджетні кошти. На медицину розподіляє, ми вважаємо, мегакорупційна установа Національна служба здоров'я України, яка з потолка бере тарифи, визначає сама ці тарифи і сама себе і перевіряє. От, наприклад, працівники туберкульозної служби і психіатричної служби за відвідання одного хворого отримують 49 гривень по тарифам Національної служби здоров'я. То виходить, лікарю-психіатрію не вистачає навіть на мінімальну заробітну плату. Тобто цей закон навмисно був протягнутий, щоб знищити бюджетну та комунальну медицину, щоб вже почали банкрутувати стаціонари, психіатричні лікарні, районні лікарні, протитуберкульозні лікарні по всій Києві, навіть і в Києві. Наприклад, в Києві психіатричні диспансери не отримують заробітну плату вже 3 місяці. Працівників питають, чисельні кореспонденти приїжджають до них і питають, а чому не ви виходите? А вони кажуть, якщо ми підемо, а нам є куди піти, то наші психіатричні хворі залишаться без медичної допомоги, без належного нагляду і почнуть що? Вбивати, як це вже сталося в рідному місті президента, де психіатрично хворий вбив 2 людей, поранив 8 людей. То... Сподіваємось, до цього не дійде. Пане Леже, давайте, ми зараз багато почули такої проблематики, дуже гострої. І почули ваші проблеми, напевно, до влади, до монобільшості. Олександр Качура, ви як представник та заступник міністра фінансів, можливо, по черзі. По-перше, з позитив, бачите, хороші книжки людина читає, там Достоєвський і так далі. Про проблеми. Але тут насправді не треба перетворювати якийсь твір такий на вільну тематику, тому що все-таки хотілося б, щоб конкретику чути. Що і конкретика і дійсно, в тому, що люди місяцями не отримують заробітну плату. Названі медичні заклади, які з ними треба розбиратися, і обов'язково по цьому питанню перевірю. Думаю, що заступник міністра ще також надасть відповідь. Якщо в цілому сказати, що відбувається, там щось людина просто каже, але нечутно, на жаль. Відбувається дійсно те, що називається вже така боргова кабала. Тому що жахають звіти рахункової палати, які вказують на те, що кожна 8 гривня, вдумайтеся, в цьому році з видатків була перерахована на рахунки заборгованості, які були за всі ці роки у нас брали. І зараз нам розповідають про те, що ну от нам треба під час пандемії коронавірусу, економічної кризи відмовитися від тих фінансових інструментів в значно меншому об'ємі, чим коли брали їх під час нормальних все-таки процесів в країні економічних. Тому я за те виступаю, щоб ми припинили рано чи пізно співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Нам необхідно в будь-якому випадку шукати інструменти для того, щоб розвивати свої підприємства, для того, щоб таких ситуацій не було, про які було нам озвучено. Але думаю, що це не є системною проблемою. Ситуації? Я чую точково, що тут не виплачують на якомусь підприємстві. Розбираємося, починає обласна державна адміністрація тут аналіз цієї ситуації і перераховує. Тобто це не системне явище в державі, але вони є, на жаль. Я думаю, що якраз представники Міністерства фінансів, яких ми призначали до уряду, повинні з цього приводу, мабуть, нам надати всім тут відповідь. Тому що для мене давайте зараз інформація пару слів конкретно по цим пану закладам, Олегу, який хотів ще договорити. Пане Олеже, ми вас уважно слухаємо. Я хочу сказати, у мене таке питання до шановних можновладців. А хто буде вас особисто і весь український народ захищати від коронавірусу? За даними Міністерства охорони здоров'я, через таке ганебне ставлення держави до медиків, за ці 9 місяців вже звільнилося 34 тисячі медиків. Нам в країні не вистачає 24 тисячі лікарів. А тепер я розповім, як розгортаються у нас нові ліжкомісця для того, щоб приймалися хворі на ковід. Наприклад, міністр охорони здоров'я разом з керівником департаменту охорони здоров'я міста Києва видали наказ перепрофілювати перший протитуберкульозний диспансер міста Києва під приймання хворих. Я вам хочу сказати, що у цьому диспансері, який навмисно занедбали, як всю туберкульозну службу, немає ні кисневої розводки, ні ліжок достатньої кількості, а вже керівника примушують, давай приймай хворих. А куди? А ще я вам розповім про таке, що, наприклад, керівники обласних центрів екстреної медичної допомоги не знають, за які кошти вони будуть давати надбавки працівникам екстреної медичної допомоги, які виїжджають на виклики і допомагають хворим на ковід. Бо НСЗУ ще так і не підписала на 2 наступних місяці
ковідні пакети, як і не підписала з першим протитуберкульозним диспансером. Пане Олеже, дякуємо. Дякуємо за цю інформацію. У нас у другій частині, нагадаю, буде міністр охорони здоров'я. Ми ще повернемось до цієї теми. Давайте буквально два слова. Я попрошу редакцію, щоб ми обмінялися контактними телефонами. Я прямо завтра зізвонюся, випишемо всю інформацію, підключу представників профільного комітету охорони здоров'я і особисто піду до прем'єр-міністра, до міністра охорони здоров'я. Думаю, ми також йому сьогодні це питання, коли він підключиться, задамо, щоб вирішити ті всі питання, які озвучив шановний ваш гість. 34 тисячі роботників, які уволились. У нас є інформація, яку озвучили. Пане Андрію, от давайте ми прокоментуємо ситуацію в регіоні. І ви якраз приїхали зараз в регіоні не були. Смотрите, Харків займає друге місце по ковіду в Україні. Да? 55 тисяч больних. По Україні 12 тисяч уже смертей у нас, да? На сьогоднішній день буде. Что будет дальше, ну, вы не можете на этот вопрос ответить. Вы нам говорите, что был ковидный фонд, да, который потратился на дороги куда-то. Мы что, построили какую-то специализированную ковидную больницу? Мы развернули какие-то мобильные госпиталя? Вы представляете, что творится в больницах? Занимаются ковидом травматологи, хирурги. Это что, их работа? Это проблема, да. Скажите мне, давайте мы с вами пойдем ковидом займемся. Но это же проблема государства, это не проблема. Конечно. Это человек, который находится внутри, он вам рассказывает, что он занимается психически больными людьми, их заставляет перепрофилироваться под ковид. Ну, о чем мы говорим? То есть нам, наша задача, ну и ваша, и наша, как оппозиции, совместными усилиями и на местах, в том числе, используя местный ресурс и с помощью Министерства финансов, начинать действительно вкладывать деньги в создание что-то нового, а не перепрофилировать то, ну, что не будет работать. Вот и все. Пані Тетяно, бачила, що тягнули руку, і потім Юлія Кламанка. Ви знаєте, чи є бюджетна криза? Є. Чому? Тому що бюджет складається з доходів, з видатків, і якщо видатки перевищують над доходами, то це дефіцит. І дефіцит покривається запозиченнями або друком коштів. І очевидно, що в нас сьогодні не виконується саме план по запозиченнях. Причому як по внутрішніх, близько 70 мільярдів, так і по зовнішніх. На таку ж суму. Це кошти, в тому числі, і Міжнародного валютного фонду, транш, який ніяк не може надійти. Це кошти макрофіну ЄС, інших міжнародних інституцій. І, відповідно, через це страждають фінансування незахищених статей державного бюджету. Якщо подивитися в цілому, як фінансуються на сьогоднішній день витрати державного бюджету, то Міністерство фінансів, наче все нормально, там близько 90% фінансується. А якщо ж подивитися в розрізі видатків і галузей, то тоді вийде, що да, пенсії, зарплати, соціалка поки що фінансуються нормально. Але капітальні видатки, капітальне будівництво, реконструкція, капітальний ремонт фінансуються на рівні 60%. І це означає, що у разі, якщо вони не виконають план по запозиченнях цього року, а вони його вже не виконають, тому що ми вже бачимо, що Міжнародний валютний фонд точно свій транш не дасть, а до нього прив'язані інші міжнародні допомоги і позики від міжнародних фінансових інституцій. Тобто, якщо не буде виконано план по запозиченнях, абсолютно очевидно, що не буде профінансовано якісь проекти, якісь ремонти, якісь реконструкції. Далі, якщо дивитися на ті законопроекти, про які говорив пан Юрій, внесені президентом щодо допомоги бізнесу при локдауні. За такими скромними оцінками, вони будуть коштувати бюджету 12-15 мільярдів гривень. Це і виплата 8 тисяч гривень ФОПам, які належать там до торгівлі, або до ресторанів, або до готелей. Да, це вже там 10 мільярдів. А 1,5 мільярда компенсація ЄСВ 120 тисячам юросіб, це по 12 фактично тисяч кожному підприємству, яке подасться. Тобто податкові борги, їх там прощення, це 15 мільярдів. Далі в нас сьогодні абсолютно очевидно, і це підтверджує наш той, хто включався, недофінансована медицина саме протидія епідемії. Тому, якщо порахувати ще це, що пропонує президент, і те, що недофінансована медицина, ну то виникає така собі не дуже добра ситуація до кінця року, як це все можна профінансувати. І ви знаєте, я постійно дивлюсь вашу передачу, і от часто дивлюся, як ви виступаєте, ви постійно точково реагуєте на якісь проблеми.
Держава не може бути керована в такому ручному режимі. Розумієте? Має бути системна політика. Ви постійно говорите, ми вирішимо, я візьму на олівець, я скажу міністру. Якщо в мене є мандат народного депутата, я можу вирішити цю проблему. Ви що, там є проблеми в галузі, що не фінансується належним чином медицина? У нас багато таких було кейсів. Ну так треба говорити. Впроваджуйте більш серйозний підхід, системний, до вирішення державних питань. І так далі, тому подібне. Юлія Клименко, будь ласка. Я хочу вам сказати, що було очевидно в червні місяці, що в листопаді і в грудні грошей не буде. Це було зрозуміло з того бюджету, який був затверджений, здається, чи в травні, чи коли там в квітні було, коли ми переглядали бюджет на 2020. Це був абсолютно утопічний бюджет, в якому були величезні запозичення, величезні хотілки витратних і всього іншого. Я вам хочу сказати, вже в червні більшість експертів казали, що на листопад і грудень грошей немає. Ця ситуація не виникла вчора. Тобто уряд про неї знав. Я хочу продовжити, що питання в тому, непрогнозованість рішень, непрогнозованість бюджетної політики, непрогнозованість карантину, непрогнозованість медицини, коли можна було 8 місяців назад починати будувати. Системи управління. Абсолютно правильно. І це є основна проблема всього, що ми обговорили і ще обговоримо. Це, знаєте, такі, як чорти з табакерки. Вискочив, щось наговорив, сховався, гроші роздали і все. Розумієте, держава так не працює. Було зрозуміло, що так ми не дотягнемо до грудня місяця. Те, що у нас зараз є, це абсолютно прогнозоване. Це не випадковість, це прогнозоване. Хочу сказати, на медицину було виділено 66 мільярдів. 8 місяців тому. В чому була проблема? Переробити аеропортові термінали на лікарні. Подивіться навіть на росіян, які на льодовій арені зробили ковідну лікарню величезну. В чому було закупити кисень? Ми що, тільки вчора дізналися, що кисень потрібен? Ми говорили про це минулої програми, що насправді більша частина цих грошей, вона навіть не була використана, абсолютно не були проведені правильно тендери. Я хочу, тобто, щоб наші глядачі є, але розуміли, вони чомусь лежать і не що працюють. Гроші були виділені, грошей було достатньо. Спроможність держави імплементувати рішення і непрогнозованість державної політики і управління викликає величезні. От в мене, наприклад, питання. Мені просто страшно, я не знаю, що завтра, яке рішення вони приймуть, для того, щоб ми знову бігали всі і шукали проблеми та, і вирішували їх. Точково. Пане Романе, питання до вас. Хочу почути конкретну цифру. Скільки зараз, станом на сьогодні, на казначейському рахунку залишилося грошей, якщо ви володієте? І, власне, питання від наших гостей. Чому ці гроші, ковідні гроші, які виділилися, це достатньо багато, чому вони не пішли напряму на медицину? Чому вони не пішли на будівництво лікарень, на оснащення лікарень? Чому ми маємо такі випадки, про які зараз говорять масово, і це не одинокий випадок? Тут ще треба поцікавитися, чи взагалі були такі плани будувати лікарні? Чи взагалі це планувалося? Абсолютно правильно. Хочу дещо прокоментувати заставку. Там була у вас заставка з приводу, хто залишиться на кінець року без пенсій, без зарплат. Знову ж хочу запевнити, що всі залишаться і зарплатами, і соціальними виплатами. І не треба дійсно маніпулювати цією ситуацією. Всі виплати до кінця року, всі захищені видатки будуть профінансовані. Щодо єдиного казначейського рахунку, він щодня міняється. Питання не взагалі в єдиному казначейському рахунку. Єдиний казначейський рахунок – це який поєднує всі кошти, що місцевих бюджетів, що державного бюджету. Вчора ваш міністр сказав 22 мільярди. Я просто була на ефірі з міністром, він сказав, на вчора було 22 мільярди. Питання, знову ж, не питання в 22 мільярді, може бути 30 мільярдів. Він кожен день може мінятися. Ні, так ми просто хочемо знати, скільки. Питання в проведенні видатків, тих чи інших видатків. Соціальні виплати проводяться 100%. Капітальні ремонти можуть, те, що пані Тетяна казала, можуть не проводитися. Чому можуть не проводитися? Бо тому, що головний розпорядник цілий рік сидів і не проводив тендера. Да, наприклад, не встигає провести тендера. Ще якісь речі. Дуже багато факторів, скажіть мені, у вас же уряд, дайте їм пенсії. Тому в кожному випадку незахищені видатки – це не пріоритетні видатки. Всі видатки, які вони будуть проведені. Прем'єр-міністр може нагадати міністрам. Щодо того, що медицина була не пріоритетна, якщо ми не витрачали на неї. Скажіть, заробітна плата – пріоритетний видаток? Звичайно, вона захищена. Скажіть, ви от пообіцяли за місяць… Давайте, можливо, я закінчу свою, бо до мене було питання. Щодо ковідівського фонду. Ми чудово всі знаємо, вже суму вся країна знає, яке було створено цей ковідівський фонд – 66 мільярдів. Депутати визначили, народні депутати визначили законом про бюджет напрямки спрямування цього фонду. Медицина, підтримка бізнесу, соціальна підтримка громадян. Чіткий, прозорий механізм розподілу визначений рішенням уряду.
Протокольні рішення уряду визначають напрямки спрямування. І рішення уряду – напрямки спрямування. Близько 20 мільярдів спрямовано на охорону здоров'я. Близько 11 мільярдів спрямовано на соціальний захист. Да, спрямовані кошти, всі чудово знають, на будівництво доріг. Але зараз в частині неефективності коштів вони можуть перерозподілятися рішенням уряду на ті пріоритетні напрямки, які дійсно зараз необхідні. Що там залишилося в тому фонді, якщо ми говоримо на сьогодні, на сьогодні використано 62% фонду, там 26 мільярдів. 26 мільярдів. Просто 26 живих мільярдів. Грошей немає, розумієте? Паперові і, знову, є, а живих ви немає. Ви тільки що, знову, ви перед цим говорили, всі в студії говорили, що коштів немає, але коли стуркнулося питання ковідівського фонду, кошти є. Ну, послухайте, ну, бюджет – це ж не якась одна позиція. Десь вони є, а десь їх немає. Питання в пріоритетності здійснення, всі видатки, вся потреба МОЗа, яка була заявлена, вона задоволена. Вона тобто задоволена. МОЗ не надавав вам більше заявок. Давайте правильно? Так, у нас МОЗ буде в наступному да. блоці, ми ще повернемось до цієї теми. Юрій Бойко. Пане Романе, якщо можна, я, пане Юрію, буквально дві ремарочки з приводу бюджету наступного року, що там немає коштів на медицину. Ми ще будемо про нього дуже багато говорити. Будемо говорити, ще буде час на це. Юрій Бойко, я вважаю, що взагалі правительство в цій ситуації допрашувати безполезно. Тому що у нас взагалі правительства в класичному розумінні цього слова немає. У нас есть филиал Офиса Президента. Я поясню, почему я такого мнения придерживаюсь. Потому что когда... Ну, представьте себе правительство, которое понимает, что надвигается в ноябре, все врачи говорили об этом, кризис, что ему выделили деньги, оно выделяет направление и действует по направлению. И по команде из Офиса Президента забирают половину этих денег на строительство дорог. Что должно было сделать нормальное правительство, которое чувствует ответственность, которое понимает, что придется отвечать? Они бы брыкались. Они бы сказали, нет, это направление у нас на лекарства, это направление на кислород, на аппараты, на строительство новых больниц. Что произошло в действительности? Они тупо взяли под козырек и отдали половину денег на большое строительство, так называемый эффектный проект пиар-компании президента. Причем я убежден, что если бы офиса президента потребовали отдать все деньги, они бы тупо взяли под козырек и отдали бы все. То есть они на самом деле сегодня настолько не самостоятельные и не понимают профессионально степень своей ответственности, что дальше происходит следующее. Вносится бюджет, который показывает, что бюджетный процесс проходил абсолютно оторванно от реалий жизни в стране. Ну не может быть сегодня рост там, офиса президента там, на него расходов на 500 миллионов или 3, плюс 3 миллиарда на службу безопасности страны, при том, что практически уменьшаются выплаты на новорожденных детей, что нет, не соблюдается норматив платы на медицину. Должен быть 5% от ВВП, у нас 4%. А это все конкретные большие деньги. И так вот еще раз возвращаясь к тому, что, почему люди сегодня с таким страхом ждут вот этого локдауна, потому что они понимают, что правительство их не защитит. Потому что они понимают, что тех денег, которые выделяются сегодня по предложениям президента по этим трем законам явно недостаточно. Я даже сейчас не беру Европу, где там сотни миллиардов евро выделяет Германия, Польша там и другие страны на поддержку своего бизнеса, вообще на поддержку людей. У нас просто немає грошей на це, на такую поддержку. Смотрите, у нас деньги есть. Просто нельзя платить силовикам столько денег. Я сейчас армию не беру. Я беру силовые структуры и тех, кто получает каждый месяц, каждый год больше и больше денег. Нельзя так поступать со страной, со своими людьми в период, когда всем тяжело. Так не бывает. И поэтому люди не верят, правительство понятно, там, они просто как бы выполняют то, что им говорят. Но нельзя так поступать со страной. И почему мы брыкаемся и выступаем против того, что принимался такой бюджет? Потому что стон стоит в областях, в регионах, когда приедешь туда и видишь, что там происходит. Поэтому завтра будет разговор. Понятно, что мы будем протестовать. Понятно, что мы... Вы не будете голосовать, ваша фракция не будет голосовать. Нет, в таком виде, безусловно. Да я вообще считаю, что в таком виде невозможно за него голосовать никому. Потому что завтра придется отвечать перед людьми, как вообще кто мог за него голосовать. Когда идет бюджет, строительство полицейского государства,
с нищающим населением. Кто вообще за это будет голосовать? От, власне, да, про бюджет я дуже хотіла спитати, чи готова монобільшість за це голосувати, тому що у вас там якісь хитання у самій монобільшості, і не факт, що вона буде. Ви вчора заявили, пане Олександре, про те, що буде якесь депутатське об'єднання, яке буде слідкувати за тими обіцянками, які там виконувалися. Власне, хто у нас буде голосувати? Якщо там опозиційна платформа «За життя» не буде голосувати «Голос», я не впевнена, що буде голосувати. Хто? Голосувати будуть ті, кому дозволить це совість зробити. Однозначно, вам тому дозволить? Що якщо я зараз аналізую бюджет, тому що тільки ми отримали фактично вчора документ уже в кінцевому його варіанті, тому ми вивчаємо однозначно. І ви, до речі, на сайті немає. І я тут хочу, до речі, погодитися. Я ж не був прихильником того, щоб таким чином ковідний фонд перераховувався. Я казав, що вас потім закидають камінням, що це буде і медійно, і перед людьми відповідальність величезна, що це неправильний підхід. Тобто, але тоді прийняли такі рішення, але в рамках же ж цього великого будівництва амбулаторії будували, будували приймальні пункти відділень медичних. А де вони? Тобто, можна, ну, я особисто їздив, я особисто по Сумщині їздив, бачив, що дійсно про бюджет наступний. Але водночас, зрозуміло, що ми не можемо без бюджету залишити країну. Ми повинні зробити все для якщо того, щоб країна... Якщо у когось є питання, Олександр Качури, будь ласка, у нас тут вільна дискусія. Я не погоджуюсь, що треба підприємців підтримати. Ми повинні підтримати підприємців. Так, у нас є тільки пожелання, Олександр, не голосуй сам за це. Ви підтримуєте підприємців тільки в цьому році. Олександр, вибачте, я хочу сказати, ви подали законопроекти, 3 від Зеленського, я їх називаю 8 тисяч від Зеленського. Ви подали так таким чином, що вони можуть бути виплачені тільки до кінця цього року. Тобто, якщо підприємці цього року не добігли і не взяли свої 8 тисяч зарплати, наступного року його ні в бюджеті, ні в організаційному перемір'я. Ми будемо говорити про доплати. Зараз про бюджет. І наостанок, можна сказати, ну, давайте будемо чесними. Тут некоректно порівнювати з Францією, Німеччиною, Сполученими Штатами Америки. У нас інший економічний стан. Якщо казати, які там пенсії в Німеччині і Франції, там точно 1700 гривень. Тому по відношенню до мінімальної пенсії 8 тисяч гривень. Але ж дивіться, ти лінії підтримки на рамках того бюджету, на 2 мільярди більше. На видатки Офісу Президенту 39% більше. Поліція 90 мільйонів, здається. В чому логіка? Що дійсно, начебто на перший погляд, на поліцію збільшується видатки з ковідного фонду, виплачуються кошти. Але ми забуваємо, що поліцейські, вони теж, як лікарі, знаходяться на передовій. Вони охороняють всі масові заходи. А прокурори? Вони охороняють адміністративне вивіллю. Під час карантину. Чому тоді на прокуратуру вдвічі більше, ніж на поліцію? Подивіться, скільки людей приходить туди. Олександр, у мене є питання. Ви розумієте, у нас при дірявих митниці, податковій, рейдерській і державних підприємствах, з яких витікає все, що тільки можна, ну, в середньому 300 мільярдів гривень. Це додаткову частину, дохідну, яку можна отримати на рік. Я по мінімуму сказала, бо я порахована. Іншу частину, я так думаю, що важко порахувати. Скажіть, будь ласка, в чому проблема вашої партії за півтора року заткнути ці діри? У вас є вся повнота влади, правоохоронці, прокурори. Ну, тільки, я не знаю, кого вже немає. Ну, розстрільної цієї бригади немає. А так все є, абсолютно. Можете закрити діри, щоб у нас було більше грошей. Тоді буде що ділити. До речі, ви ж якраз про це казали, що треба з цієї голки зістрибувати МВФ. Дивіться, я знаю, як вона виконала план. У мене, я вам принесу, у мене 20-30 листів про те, що хабарі за повернення ПДВ 30%, податки зібрали наперед, закривають підприємства, штрафують і все інше. Про що ви говорите? Чому ви вважаєте, що зібрати з підприємцем останнє – це позитивно? Це неправильно. Ви витягаєте останні соки з економіки, оборотний капітал. Якщо ви бачите факти хабарів, ви спокійно можете звернутися до правоохоронних органів. Я звернусь до правоохоронних органів. Давайте поясню, як це пані Юлія. Але ми ж говоримо про плани і доходи. Податкова виконала план, запланований вже в листопаді місяця. Це прекрасно. Прекрасно, бо тому що це дохід бюджету, який так само піде на соціальні виплати. Виконайте 300 мільярдів всього іншого. Олександр, телефонний секрет, я тут, знаєте, буду більш, мабуть, прагматичніше, що у нас контрабанда є, що у нас хабарі є. І вони залишаються. Я думав, в чому проблема? Чого ж ми не можемо з контрабандою розібратися? Тому що у нас були очільники, спочатку перший, потім другий очільник митниці, який приходив, давав документи. Кажу, дивіться, такий GPS-модуль, який є в Азербайджані, в сусідніх країнах, він дає плюс 3 мільярди доларів одразу. От ви досвід, обміняйтеся по своїм каналам. Та в Молдові. І ці чіпи допоможуть на контейнерах нам дати ще декілька мільярдів доларів тільки за один рік. Де ви такий маєте ще такий бізнес для держави, щоб за менше
між мільйон доларів, вкладених на ці чіпи, отримати декілька мільярдів. Послухали і міняють керівників, міняють і міняють. Кожен місяць. Він тільки поки новий керівник заїжджає і нове крісло ставить, меблі облаштовує, перефарбовує фідовий колір на свої стіни. Все, звільняють нового. Тому в мене от питання до уряду в тому числі. А хто ж їх міняє? В тому числі до уряду питання. Ви їх міняєте? Ми призначили уряд. І уряд змінює час керівників митниці. Тому от я, можливо, представник уряду відповість, яка була б необхідність змінива час керівника митниці. Пане Олександре, чого ви говорите зі мною зараз? Я вас дуже прошу, по черзі, бо глядач наш нічого. Зараз, пані Тетяно, ремарка, і потім до вас перейдемо. Дякую. Я скажу ще раз, все ж таки, коли говорять, вони міняють керівників митниці, говорить представник влади, в мене виникає когнітивний дисонанс, тому що саме ви сьогодні є правляча влада, саме ви контролюєте уряд, саме ви уповноважені і профільний комітет з питань податкової і митної політики впливати на те, щоб призначати достойного керівника митниці, який відбудує митну вертикаль і припинить ці побори. У мене питання до представника уряду. Казали, що там близько 20 мільярдів гривень на рахунку в казначействі. Ну, щось туди приходить, щось звідти виходить. Нормальний процес, ще в нас є там місяць і тиждень, в принципі, бюджетного року. В той же час ви сказали, що в ковідному фонді залишилося, як в спецфонді бюджету, близько там 20 мільярдів невикористаних коштів. Ну, ми розуміємо, що вони є на папері, як прописана цифра в бюджеті, але чи будуть вони, в цьому моє питання, чи будуть вони в реаліях? І скажіть, будь ласка, на що вони знову будуть витрачені, ці 20 мільярдів? Все ж таки на медицину, на кисень, на лікарів, на засоби захисту, на ліки, чи знову на якісь ремонти, дороги і невідомо на що? Так президент же вже відповів, що 15 мільярдів віддається на... Давайте дамо можливість відповісти. Кошти, всі 66 мільярдів, вже розплановані згідно з планом. Вони вже розподілені. Розподілені, в тому числі, на медицину. Все поділено до нас. Ні, ну, це, чи, ну, ми чітко бачимо на сайті Мінфіна, видно, по яким Колеги, напрямкам... Колеги, скажіть, будь ласка, а хто взагалі бачив доопрацьований варіант бюджету? От я бачив? Хотів, да, дійсно, всі критикують, пані, да. От, потім його давайте проаналізував. Павло Кухта давно в нас нічого не казав. Що, от ваші звичайно, враження від цього документу. Та особливо нема що аналізувати. Сильно не змінилась картина. Дивіться. Ну, по-перше, я просто, вибачте, я не можу, як колишній урядовець, не можу не прокоментувати. Ну, я розумію, що на Олександра тут падають шишки, да, як на монобільшість, як на депутата. Але реально ми обговорюємо проблеми, які, вибачте, створив не він. Ну, принаймні, не прямо монобільшість їх створила. Це створив уряд. Ну, дійсно, вони її спланували, бюджет погано, і виконують його погано. Да? І коли там говоримо, у вас є факти хабарів, ідіть там до правоохоронців, де ваші факти непроплачених платіжок, вам там на камеру показують, як ті факти непроплачених платіжок, ну, ці відмахування, вони, ну, бісять трошки. Я перепрошую, Романе, можна якось відповідальніше себе вести. Міністр фінансів там 3 дні не визнавав бюджетної кризи, потім вчора вийшов в ефір, нарешті сказав, ну, да, нам 3 мільярди не вистачає. Ну, якщо але є проблеми, треба чесно про це говорити він. І не ховати. І в тому числі не тільки від публіки, а й, вибачте, і від президента та монобільшості, яка вас попризначала. Тому що ви ховали і від них, і це всім відомо. Ви просто не казали про проблеми і намагалися їх приховати. Якщо ми говоримо про бюджет 2021 року, чи він гарний? Ні, він поганий. Ну, в ньому явно роздута дохідна база, в ньому якась підозріла маніпуляція з пенсіями. Там, може, Роман може пояснити, може і немає, може я помиляюся. Там знизили видатки на пенсійний фонд, водночас перенесли підвищення мінімальної зарплати. Підвищення мінімальної зарплати підвищує власні доходи до пенсійного фонду. Тобто одночасно знизили те, що держава з державного бюджету туди перекидає, і знизили їм доходи. При цьому видатки не змінилися, наскільки я подивився. Да? Тобто якось щось відбувається дивне, як якимось чином там якось має цей вакуум наповнитися. Може, Роман пояснить, може, давайте послухаємо. Ми чогось не бачимо. Я перепрошую, дайте, якщо можна, договорю. Друге, там ще роздули порівняно з попередньою версією податкові надходження за певними категоріями, ПДВ, податок на прибуток підприємств. При цьому не зрозуміло, чому в нас, ну це що, в нас економіка покращиться після локдауну тепер? Ну, це дивно. Тобто бюджет, він в принципі поганий. Те, що його, скоріш за все, треба голосувати, бо вже просто часу немає. Бо дійсно було б безвідповідально, я б на місці Олександра теж вагався, голосувати чи ні, безвідповідально завести, наприклад, країну
без бюджету в наступний рік. Безвідповідально зараз не пришвидшувати отримання траншу МВФ, тому що вже гроші кончаться. Слухайте, але ж якщо він поганий, то може тоді треба уряд змінювати. Ну якщо не можуть нормальний намалювати бюджет. Він нарисований, він нарисований. Це буде такий же бюджет, як зараз у нас є. У нас знову не буде щось. Ймовірно, в нас знову чекають такі самі проблеми наступного року, і Мінфін їх зараз закладає. Це проблема, це погано. Вони погано роблять свою роботу. Чиновник государственной первой категории в эфире пообещали, в том числе харьковчанам, что все защищенные статьи вы закроете. Вот есть завод «Электротяжмаш». Да, там работает 2000 рабочих. Три месяца они не получают зарплату. Заборгованность 34 миллиона гривен. Сегодня уже декабрь. Вы пообещали в прямом эфире харьковчанам, что вы эти вопросы закроете. Давайте говорите про відповідальність и кто власником этого завода. Фонд госимущества. Держава. Ну, фонд госимущества, держава. То треба розбиратися в конкретному випадку, чому. Ви контролюючий орган, розберіться. Це ж не захищена стаття бюджету. Це не захищена стаття бюджету. Це державне підприємство. Давайте всі бюджетні видатки по захищеним, по соціальним, вони будуть профінансовувати. Ті, що ви кажете, по підприємствам, там, зрозуміло, треба розбиратися, бо по підприємствах дійсно, можливо, десь. Вони в стадії санації, в стадії банкрутства. Ще якісь речі. Ну, давайте дійсно не маніпулювати, Павло. Ви ж чудово знаєте, як це відбувається. Ну, чесно. Тому так, питання взагалі... Так, я чудово знаю, як це відбувається. А чому не планували бюджет таким чином? Давайте по черзі. По бюджету. Бюджет є реалістичним і збалансованим. Всі показники по доходам, по видаткам і по дефіциту бюджету, який зменшений до другого читання, до 5,5% повністю погоджений з Міжнародним валютним фондом. Повністю. Тобто всі показники є збалансовані, реалістичні. Всі прораховані показники, які відповідають, є чіткі розрахунки щодо бюджету. Щодо пенсійного фонду. Щодо пенсійного фонду. Чому був зменшений трансфер пенсійному фонду? Ми чудово розуміємо. Тільки коротко, будь ласка, в нас же скоро рекламна пауза. Пенсійний фонд складається з доходів і видатків. Доходи в бюджеті не видно. Це видно після того, як... Але ж ви їх плануєте. Правильно, бо тому що це є розрахунок відповідно до надходжень єдиного соціального внеску, відповідно трансферту пенсійного фонду. Ми покриваємо з бюджету лише ту частину, яку вони не можуть заробити. Зараз закриємо питання вже з бюджетом цього року. От зараз, в прямому ефірі, це те, що найбільше, мабуть, хвилює наших глядачів. Чи можете ви гарантувати, що в бюджеті цього року вистачить грошей для того, щоб розплатитися з вчителями, медиками та іншими бюджетниками по захищених статтях, що не буде затримок? Це ж не характерна ситуація по всій країні. Так чи ні? Психіатрична лікарня. Ви Роман, дивіться, загадуйте тоді бажання. Ніхто ж не хоче слухати. Ви його ставите в нелегке положення. Як він може гарантувати? У нас міністр на 3 тижні назначається. Предыдущий міністр на 3 тижні. У вас губернатори інформація не владіють. Вони не дають вам об'єктивну інформацію, що там происходить. Комунальне підприємство. Там, послухайте, він управлінець, при чому тут комунальне підприємство? Пане Романе, ви не до теми бюджету, пане Андрію. Я просто був замгубернатором, знаю, що це такое. Ми зараз просто дезорієнтуємо наших глядачів, ми ніби про одне говоримо, ви про інше. Лишилося буквально пару хвилин. Давайте, по кілька слів. Ви знаєте, пане Романе, мені вас відверто шкода. Ви вимушені зараз говорити про бюджет наступного року те, у що ви не вірите. І це навіть читається, я це відчуваю. Він нереалістичний. І тут погодяться зі мною всі експерти. Ви просто штучно збільшили цифру доходів, щоб зменшити цифру дефіциту, оскільки МВФ – це дуже забюрократизована організація, яка дивиться виключно в цифри, не вникаючи глибоко в ту суть. Вони сказали, нас все влаштовує, 5,3% дефіцит, окей, але ні доходів таких не буде, ні витрат ви таких не профінансуєте. Тому він штучний, надутий, і мені відверто шкода, що ви мусите говорити представнику уряду те, що ви не вірите. Юрій Бойко. Ну, взагалі, звісно, хороших бюджетов никогда не бывает. Но в чем отличие? Они бывают плохие, бывают очень плохие и бывают средние. Вот сегодня мы смотрим на очень плохой бюджет, потому что он абсолютно действительно не сбалансирован. А самое главное, что меня настораживает, что когда начались победные реляции, что мы принимаем бюджет, потому что согласовали его с МВФ, это, конечно, верх цинизма. Согласовывать бюджет надо со своими людьми, с гражданами Украины, в первую очередь, чтобы они были довольны. А не банк МВФ, который, в принципе, просто банк,
И его просто возвели в ранг вот такого, в ранг некого такого внеземного существа и высшего разума. Поэтому это плохой, очень плохой бюджет, его надо корректировать, и в таком виде его принимать нельзя. Маємо закінчувати перший блок. Подякуємо Роману Ярмолачеву, бо він покидає нашу студію. Бажаємо вам впоратись з поставленими завданнями. Ми повернемося за 10 хвилин. Коротка реклама, не перемикайте. Будемо говорити далі і про бюджет, і про можливий локдаун. Це ток-шоу «Мир чи війна». Продовжуємо говорити про бюджет і ситуацію в економіці. На цифри, про які ми говоримо у нашій студії, звісно, впливає коронавірус і пандемія, яка зараз у нас є. І Україна в очікуванні нового локдауну. Саме про це ми поговоримо з міністром охорони здоров'я Максимом Степановим. Він буде на прямому включенні. Також з нами буде на зв'язку ресторатор із Львівщини Анна Федорець. Власне, почуємо голос бізнесу, як вони готуються до локдауну можливого. І у нас в студії до нас доєдналися Ольга Василевська-Смаглюк, це народний депутат «Слуга народу», та Олексій Кучеренко, «Батьківщина». Вітаю вас. Добрий вечір. Ну і, власне, Максим Степанов, міністр охорони здоров'я, я вітаю вас. Максиме Володимировичу, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, зараз всі обговорюють і курсують у засобах масової інформації інформація про локдаун, який буде чи то з наступного тижня, чи то під кінець грудня, чи на початок січня, на новорічні свята. Розкажіть, все ж таки, внесіть якусь певність для розуміння, чого очікувати українцям. Будь-які карантинні обмеження, тим паче жорсткі карантинні обмеження, які впливають і на економіку нашої країни, вводяться тільки при певних умовах за чіткими показниками. Основний показник, який в нас є і якому все підкоряється, це заповненість наших ліжок, тобто здатність нашої системи охорони здоров'я надавати медичну допомогу. На сьогоднішній день вона складає трішки менше, ніж 50%. У нас близько 28 тисяч перебуває на лікарняному ліжку. Ситуація достатньо така напружена, як всі 8 місяців епідемії, але вона не є критичною. І будь-які речі, пов'язані з введенням жорстких карантинних обмежень, вони пов'язані тільки з цими показниками, про які я сказав. На наступному тижні точно ніхто не буде його вводити. Якщо ми розробляємо різні варіанти розвитку подій, зрозуміло, але в будь-якому випадку ми за 7, мінімум за 7-10 днів буде відповідне повідомлення з чітким переліком обмежень, які будуть введені, якщо нам треба буде вводити жорсткі карантинні обмеження. Пане міністре, прошу вас прокоментувати заяву голови Держспоживслужби Олега Рубана, який заявив, що карантин вихідного дня не спрацював, що Україні потрібен повний локдаун. Чи погоджуєтеся ви з цим? Ну, я так розумію, це голова Держспоживслужби міста Києва. І він краще, ніж робити заяви, це дуже добре. Забезпечив би контроль щодо виконання карантинних обмежень, які є в нас на сьогоднішній день. Те, що стосується взагалі карантину вихідного дня, по-перше, я б не розглядав їх виключно як карантин вихідного дня, тому що в нас є карантинні обмеження, які діють на протягом всього тижня. Просто з понеділка по п'ятницю вони одне, а на карантин вихідного дня інше. Тепер те, що стосується ефекту, ми на наступному тижні скажемо, чи досягли ми того ефекту, який ми хочемо, але вже ми так бачимо і розуміємо, що ми, по-перше, з одного боку, ми збили ту динаміку захворюваності, яка була, тобто тижнева динаміка, те, що ми дивилися,
і те, що ми прогнозували щодо кількості захворювань, яка повинна бути. Але сьогодні маємо черговий антирекорд. Ми не досягли... Так, ми маємо черговий антирекорд, але по всіх прогнозах і по цьому математичному моделюванню ми повинні були мати набагато більше захворюваності на цей період. І ще раз хочу наголосити, які були у вас прогнози, якби не карантин вихідного дня, от які мали бути цифри зараз? Я думаю, що ми б вже були, тобто, на знову ж таки, я ще раз наголошую, ми не можемо говорити виключно про два дні на тиждень. Ми повинні говорити про виконання всього переліку протиепідемічних заходів. Це дуже важливо. Це як лікуватися від хвороби. Якщо прописано 5 ліків, не можна пити одне лікарський засоб і говорити, що я лікуюся. Ну, так само і тут ми не можемо так говорити. Пане міністре, у нас по сьогодні... По прогнозах, які в тому числі робила РНБО, ми повинні були мати набагато більше, в тому числі по заповненості ліжок на початок грудня. Нас, якщо б нічого не робити, то ми б вже мали... далеко за 75% від кількості заповнених ліжок. Пане міністре, хочу надати слово Юлії Клименко, хочу до вас поставити запитання напряму. Пане Максиме, в мене таке запитання, просто дуже протиріччя між різними представниками влади. Одні кажуть, що катастрофа, треба закриватися. Ви кажете, що у нас, в принципі, заповнено тільки 50% ліжок. Тобто у нас є запас мінімум ще там 23-28. Просто це збиває, чесно, з пантелику. Але моє питання про те, який у вас план нарощування ліжок на наступні, там, не знаю, 3-4 тижні або на 2 місяці? Скільки у нас буде ліжок в грудні, скільки у нас буде ліжок в січні? Дякую за запитання. Те, що стосується взагалі ще раз щодо введення, але не введення жорсткого карантину, я ще раз говорю, тобто є офіційна наша позиція, про яку я постійно говорю. Це перше. Друге, те, що стосується по ліжках. На сьогоднішній ранок в нас майже 56 тисяч ліжок відведених під лікування хворих на COVID-19. Із яких 28 033 ліжка забезпечених, централізовано забезпеченим киснем. І надалі ми продовжуємо збільшуватися. Щодо плану, до якої межі ми хочемо довести, це до 50% всього ліжкового фонду. Може бути це максимально відведено на лікування хворих на COVID-19. Це до 90 тисяч ліжок. І по всіх наших планах і розрахунках треба, щоб до 80% від цієї кількості було забезпечено централізовано киснем. Пане Оля міністра... Василевська Смоглюк також мала питання. Я обіцяв надати слово. Два короткі. Шановний пане міністр, ви зазначили, що наступного тижня ви будете розуміти, чи має ефект карантин вихідного дня. Скажіть, будь ласка, який це маркер, щоб потім не було інсинуацій? Тобто, який це має бути ефект, будь ласка, в цифрах? І друге, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з тим, що ми маємо 43 мільйони гривень заборгованості зарплат перед медиками. Хоча на початок карантину ми мали заборгованість перед медиками в 2,5 рази менше. І чому так відбувається? Ви не маєте взаємодії з міністром фінансів чи через якісь інші чинники? Дякую вам. Перше, те, що стосується маркерів ефективності, я точно вам зараз можу сказати, що певний ефект і ефективність від тих карантинних обмежень, які введені в країні, починаючи з 9 листопада, ми точно отримали, тому що динаміка захворюваності в нас не такими ураганними темпами, все ж таки, воно зараз розвивається. Щоб чітко сказати по всіх показниках, порівняти їх з показниками моделювання, те, яке в нас було, ми все це зробимо на наступному тижні. Тому що ефективність, остаточна ефективність від запровадження карантинних обмежень треба міряти через там 14-21 день, це той інкубаційний період, будь ласка, я переб'ю. Якщо у вас було моделювання, то скільки це хворих мало бути станом на 31 ноября? Листопада. 31 листопада не існує в природі, є 30 листопада. Ну, то таке. Ми вам на наступному тижні, Вікторія, я вам ще раз говорю, ми вам на наступному тижні дамо всі абсолютно цифри,
щоб у вас було чітке розуміння, що і як відбувалося. Це перше. Дякую, дякую, пане міністре. Почула, що я хотіла. Пане міністре, от у нас, власне, на початку нашого ефіру було включення Олега Панасенка, це голова Вільної профспілки медиків України, і він, власне, з полів говорив про те, що зараз медики недоотримують кошти. Я пропоную його послухати, можливо, у вас будуть відповіді на конкретні кейси, з якими зараз медики зустрічаються. Пане Олеже, чуємо вас. Пане Олеже, можете задати ваше питання. Добрий вечір, Максим Володимирович. Звісно, розгортання додаткових ліжок – це дуже добре. Мене чутно? Так, так. Алло. Так, так, чуємо вас. Мене чутно? Добре, чуємо. Алло. Але хочу акцентувати увагу на тому, хто ж буде рятувати хворих на COVID-19, коли за даними газети «Ваше здоров'я» за 25.11.2020 року за період карантину звільнилося 34 тисячі медиків. А за підрахунками нашої профспілкової організації, в Україні не вистачає 24 тисячі тільки лікарів. І ми з вами вже зустрічалися і говорили, що це все наслідок цієї псевдомедичної реформи, яка добиває нашу вітчизняну медичну галузь. І вже навіть є законопроект від 12 травня 2020 року, 3464, про відміну цієї псевдореформи, впровадження загальнодержавної соціальної страхової медицини. Чому так у нас стається? Чому медики йдуть з медицини? Тому що навіть з міністерськими надбавками середня заробітна плата по стаціонарах у лікаря 6 тисяч гривень, а навіть у Тодорова медична сестра отримує 4400 тисяч гривень. Не можу не акцентувати увагу на стан психіатричної служби, яку пан Сергій Шум разом з Уляною Супрун просто добили, виконали з МОЗівський наказ, де є інструкція про надання психіатричним хворим диспансерної допомоги. І НСЗУ виділило тариф на консультацію 49 гривень психіатричного хворого. І зараз і п'ятий диспансер, і четвертий диспансер. Пане Олеже, почули вас, давайте надамо можливість відповісти. Про те, що, скажімо так, справа, м'яко кажучи, да, робота наших медичних працівників, м'яко кажучи, недооцінена. Я про це говорю з першого дня, і в тому числі під час нашої з вами зустрічі ми теж про це говорили. Заробітна плата лікаря, це моє тверде переконання, після інтернатури повинна починатися з 22 тисяч гривень. Саме на цих, і так само потім йде до середнього медичного персоналу, до медичної сестри і до санітарки. Виходячи з цих показників, ми наполягали на своїх цифрах по бюджету на наступний рік. Саме тому я не підтримав бюджет єдиний з міністрів на наступний 2021 рік. Ми наполягаємо на тому, що треба збільшити фінансування на систему охорони здоров'я. Саме через заробітну плату. Те, що стосується по психіатричної допомоги, в нас є чітке розуміння, в якому, як вона повинна існувати, що з нею повинно бути далі, як вона повинна фінансуватися. Ну, те, що стосується так цього людини, про яку ви назвали, з ним закінчився контракт, ніхто з ним продовжувати не буде, і там буде інша людина виконувати керівника Центру психічного здоров'я. Дякуємо за відповіді. Пане Олеже, дякуємо вам. Завершуємо з вами включення. А, перепрошую, є ще питання до вас. Ні-ні, да. До міністра, шановний до міністра. Максим Володимирович, скажіть, будь ласка, не більш ефективно, мабуть, не вводити локдауни і карантини вихідного дня, а більш ефективно, мабуть, провести вакцинацію населення? І коли ви це плануєте зробити? Тому що, як заявляють ваші підлеглі, це буде десь у восени, ну, не восени, це в березні місяці або, мабуть, у лютому. Да? І якою вакциною? Це, по-перше, є англійська вакцина, є російська, є американська. Ціна в них різна. Це перша, ну, як перша частина питання. Друга частина питання, яку кількість населення ви плануєте провакцинувати? Тому що вакцинування передполагає собою два етапи, да? Перший і другий.
І третє питання. Не краще було б пустити цю вакцину у вільний продаж, щоб населення само могло вирішувати, потрібно їм себе захистити і купити цю вакцину, яка там коштує, наприклад, от 13 російська, да, до 30 доларів американська. Може, це більш ефективно, може, це більш корисно буде для населення, чим обмежувати наш бізнес і так, який вже задихається. Пане міністре. Ну, перше, давайте по порядку. Те, що стосується взагалі вакцинації. На сьогоднішній день поки що в світі не зареєстрована жодної вакцини. І це важливо. Коли ми говоримо про те, що деякі компанії завершили третю стадію клінічних випробувань і наголосили на тому, що вони подали документи на реєстрацію. Ми ведемо перемовини з трьома американськими компаніями, з англійською компанією, з китайською компанією, тому що жодна з компаній в першу чергу не забезпечить Україну в повному обсязі тої кількості вакцин, яка нам потрібна. Окрім того, ми приєднані до глобальної ініціативи COVAX, по якій ми повинні отримати близько 8 мільйонів доз вакцини. У нас до 7 грудня підписання відповідних документів. Ми розраховуємо почати отримувати вакцину десь в березні і поступово почати вакцинувати відповідно людей. Наступне. Ніхто не буде насильно заставляти вакцинувати людей. Ну, тобто це ж суто такий, ну, тобто добровольний процес. Те, що стосується держави, кого ми в першу чергу повинні забезпечити і дати доступ до вакцин, це група ризику за професійною ознакою, це медичні працівники перш за все, і решта груп ризиків за професійною ознакою, і група ризику за станом здоров'я або за віком. Що я маю на увазі? Це люди старше за 65 років, і це люди, які мають серйозні супутні захворювання, які мають ускладнення при коронавірусі і дуже часто приводять до літальних випадків. Це і цукровий діабет, це васодинне захворювання. Тобто це те, що ми, як держава, ми вважаємо, повинні забезпечувати безкоштовний доступ до вакцини і закуповувати вакцину. Окрім того, зрозуміло, що вакцина в певної кількості з'явиться і на комерційному ринку. Вона буде завозитися для того, щоб люди могли вже самостійно обирати той чи інший спосіб щеплення. Давайте підключимо гостей у студію. У мене питання до Олексія Кучеренко. От спочатку нам говорили, що повний локдаун треба запровадити, коли в нас буде до 10 тисяч захворюваних на день. Потім лунала цифра 15 тисяч, потім 20, потім 30. От якраз пан міністр охорони здоров'я в нашій студії про це заявляв тиждень тому. Так само і з карантином вихідного дня. Спочатку чиновники запевняли, що це ефективно, тепер лунають різні думки з цього приводу. От, власне, наскільки, на вашу думку, послідовна така політика уряду? Ну, власне кажучи, ви навіть прочитали мої думки. Я навіть і хотів задати шановному пану міністру таке питання, але потім я чомусь для себе вирішив краще послухати, розумієте? Бо я сам був членом уряду, я розумію, наскільки важко їм зараз працювати. В мене не знімається претензії до загального непрофесіоналізму уряду, але тим не менш, в конкретному випадку, я не думаю, що пан міністр не має в голові якоїсь чіткої картини. От єдине, оце зауваження, воно абсолютно слушне. І я би побажав і шановному пану Максиму, пану міністру, і всім членам уряду на майбутнє дуже виважено відноситися. До речі, це саме стосується і депутатів. До кожної своєї фрази, до кожної своєї обіцянки. Бо інколи в пориві там боротьби за любов виборця або громадянина, вони, на жаль, лукавлять, а потім головне питання постає недовіри, розумієте? Тому ставлю себе на місце уряду, все ж таки вони будуть приймати рішення. Не громадські активісти, навіть не шановні колеги-депутати. Ми будемо дійсно там задавати питання, щось виступати, але згідно з Конституцією і законами України, саме на них сьогодні буде та відповідальність. І мені чомусь хочеться в цій ситуації сподіватися, що це буде виважене рішення. Бо для себе я чітко розумію, що локдаун, на жаль, неминучий. Який момент буде для цього обраний, це буде багато факторів, і економічний, і медичний, безумовно, і соціальний, і політичний. І тому хай обирають. Вони, врешті-решт, будуть відповідати, і буде відповідати політична та коаліція, монокоаліція, яка їх привела до влади.
Тому в цій ситуації я, ну, хочеться вірити, що це буде виважене професійне рішення. До пана міністра з повагою відношусь, сподіваюся, що він виправдає довіру на своїй посаді. Пане міністре, все ж таки, якщо можна почути від вас хоч якусь конкретику з приводу дат, тому що сьогодні лунали дати із 7 грудня по 25 грудня, із 25 грудня по 17 січня, тобто якісь дати вже курсують. Вчора Арсен Аваков заявляв про те, що локдаун неминучий, його треба вводити, він буде жорстким на 4 тижні з зупинкою громадського транспорту. Просто внесіть ясність по датах і яким це буде. Чи будуть закриватися церкви, бо у нас попереду релігійні свята, чи будуть закриватися метро і громадський транспорт, чи будуть закриватися торгівельні центри, що залишить працювати? Перше. Коли ми хочемо і від мене вимагають дату, я ще раз наголошую. Введення будь-якого жорсткого карантину повинно відбуватися виключно по медичних показниках. Те, що має назву епідеміологія. Не за політичними якимись ознаками, не за ще якимись ознаками, а виключно за медичними показниками, яким займається розділ епідеміологія. І по-іншому ми давати, ну, тобто, жодних дат ми називати не будемо, тому що знову все залежить від розвитку ситуації і від загроз, які несуть саме на щодо колапсу медичної системи, теоретично можливому. Тепер те, що стосується по цифрах, які я мушу прокоментувати, про які ви сказали, що різні цифри були, на якому, коли в нас може настати колапс медичної системи. Коли я виступав в парламенті 20 жовтня, я наводив цифри, що при 20 тисячах в нас може наступити колапс медичної системи, тобто 100% заповненість ліжок. На той час у нас було 34 тисячі ліжок, відведених під COVID-19, була достатньо напружена ситуація, була дуже стрімке зростання ураганними темпами, і ми орієнтувалися на ті цифри. Як тільки зараз в нас розширився перелік ліжок, збільшилась кількість ліжок, в тому числі під лікування хворих на COVID-19, з киснем і все решта, все, що необхідно, ми відразу сказали, що ми можемо витримати більше навантаження на нашу медичну систему. Тепер те, що стосується по транспорту. Розумію, що дуже важливе питання. Ми вважаємо, знову ж таки, з точки зору епідеміології і суто наукового і чіткого підходу, ми не вважаємо, що нам потрібно закривати транспорт, припиняти роботу транспорта, якщо все решта, тобто жорсткі обмеження по роботі інших галузей. І я вам дуже просто зараз це поясню. Якщо закрита, умовно кажучи, передбачаємо, що закрита все, окрім продуктових магазинів і аптек. Ну, ми ж з вами розуміємо, що в такому випадку в транспорті кількість людей, яка буде переміщуватися, вона буде надмала в порівнянні з буднями, коли все працює і люди є, в нас час пік і все решта. З іншого боку, закриваючи транспорт, ми робимо серйозне навантаження, бо це критична інфраструктура, ну, принаймні, повинні лікарі доїжджати до роботи, повинні доїжджати до роботи інші працівники, інші критичної інфраструктури, того ж водоканалу, електростанцій і всього решту. Тому з епідеміологічної точки зору це точно можна не робити і не припиняти його роботу. Ну і, мабуть, це за умовою, якщо громадяни дотримуються все ж таки карантинних норм. А у мене питання до Тетяни Острікової. Припустимо, локдаун неминучий, президент пропонує по 8 тисяч гривень приватним підприємцям. Наскільки це врятує малий бізнес і чи всі отримують допомогу? Давайте так говорити. Локдаун – це не спосіб боротьби з епідемією. Це час для влади підготувати медичну систему. І в першій хвилі, на жаль, цей час було надано і бізнес закрився. Але влада в повній мірі не скористалася. І тому ми сьогодні бачимо проблеми з киснем, проблеми з фінансуванням і так далі. Можна закривати на локдаун. І очевидно, я вже розумію, що як ця влада комунікує свої рішення, вони сьогодні говорять, десь тижні закидають цей меседж в суспільство, суспільство починає дискутувати, звикається з цією думкою,
десь тижні через два, якраз коли ухвалять законопроекти президента про так звану підтримку бізнесу, і буде чим, ну так би мовити, якусь плюшку бізнесу запропонувати, от тоді нас і чекатиме локдаун. Десь ближче до 14-го, умовно кажучи, 15-го середини грудня. В мене у зв'язку з цим питання до пана міністра. Можна йти іншим шляхом. Не локдаун, а масове тестування, як, наприклад, пішли у Словаччині і у Австрії. Да? І що цікаво, Словаччина, як держава, закупила тести по 4 євро, навіть трошки дешевше. Не по 1000 гривень, як це сьогодні коштує в Україні. Чи розглядає влада такий сценарій? І друге питання. Я його задавала представникові Міністерства фінансів, який зазначив, що залишилося 20 мільярдів гривень з фонду ковід. Очевидно, 12 приблизно з них, 12, можливо, 15, буде коштувати підтримка бізнесу. Тому що президент пропонує і подав зміни до бюджету на 2020 рік оці 8 тисяч гривень і інші заходи профінансувати з фонду ковід. Тому питання до пана Степанова. Чи підтримує він це? Чи вистачить інших залишок коштів на фінансування медичних заходів? І які взагалі до кінця року передбачаються конкретні дії, а саме по медичній системі. Пане міністре, маєте змогу відповісти? Так, да, звичайно. Перше, маленька ремарка. Якраз жорсткі карантинні обмеження є самим дієвим способом боротьби з епідемією в інфекційних хвороб, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Це основа епідеміології. Це перше. Наступне, те, що стосується будь-яких речей, пов'язаних з тестуванням. Ну, перше, я не знаю, звідки у вас цифра 1000 гривень. По 1000 гривень ніхто навіть теоретично не збирався закуповувати ніякі експрес-тести на антиген. А мова саме йде про цей спосіб тестування. І ми збираємось закуповувати, там, нас там ціна, якщо буде 4-5 євро видуть на нашого ДП медичні закупівлі щодо поставки цих тестів, ми будемо тільки вдячні і будемо з задоволенням це закуповувати. Наступне питання щодо закупівлі і щодо взагалі стратегії по тестам. Окрім ПЛР-тестів, про які вже багато говорилося, у нас зараз ми робимо близько 50 тисяч, і до кінця року, я думаю, що ми вийдемо на цифру 75 тисяч. Ми саме застосовуємо, на наступному тижні, я думаю, ми вже почнемо тестувати саме експрес-тестами на антиген, тобто так звані швидкі тести, і плануємо тестувати близько мільйона тестів робити на місяць. Це мінімальна кількість, кошти на це виділені, і в нас є чітка стратегія по тестуванню, в який спосіб нам все це охопити. Якщо ви згадували, наприклад, ту ж Австрію, ну, Австрія спочатку пішла на дійсно жорсткий локдаун, повністю жорсткий локдаун, а потім, виходячи з цього локдауну, в тому числі припинила те, що стосується тестування, більш такого масового тестування, в тому числі по контактних хворих і по інших речах. Кожна країна йде своїм шляхом щодо тестування. Тепер те, що стосується по фінансуванню, в нас є кошти, які були виділені додатково 5 мільярдів 635 мільйонів на фінансування через Національну службу здоров'я України. Це безпосередньо через які фінансується наша медицина, в тому числі лікування хворих на COVID-19. В нас виділені кошти на кисень ще додаткові, були 895 мільйонів. На тести, те, що ви сказали, зараз ми ще виділяємо знову ж таки на систему тестування по закупівлю, те, що нам зараз ми бачимо, щоб ми були забезпечені в січні і в лютому, в березні саме тест-системами на ПЛР-тестування, і ще там додаткове обладнання ми закуповуємо. Ну, тобто ми повністю фінансуємо. Максиме Володимировичу, давайте, власне, кошти, послухаємо підприємців. До нас доєднується Анна Федорець, ресторатор зі Львівщини. Анно, от скажіть, що кажуть підприємцям? Чи плануєте працювати на Новий рік? Це ж замовлення, люди. Влада щось роз'яснює? Вітаю, студія. Ну, я хочу сказати, звичайно, що я слухаю весь ефір, і це виглядає так. Відсутність комунікації і відсутність відповідальності влади, насправді. Тому що з приводу локдауну,
нас кожен день лякають і жахають тим, що це буде завтра, післязавтра, або, можливо, повний, або на Новий рік. Ну, тоді я хочу звернутися до влади в тому плані, що хай беруть за приклад, вони ставлять постійно приклади різних країн, хай беруть за приклад Німеччину і Францію, яка, наприклад, дозволяє своїм громадянам, зробили локдаун і тепер дозволяє своїм громадянам на новорічні свята все ж таки підприємцям заробити, а всім своїм громадянам побачити своїх рідних. Це перше. Ну, а те, що стосується відсутності комунікації, мені здається, що нас не чують, тому що те, що стосується підприємців, мораторій на перевірки, які вони заявляють, він відсутній тільки на ЄСВ. Те, що стосується податкової, от в першій частині заявляли, що податкова збере і зробила чудовий план. Звичайно, вона його зробила, тому що до нас перевірки ходять як по священну воду постійно. ДПСС теж постійно до нас ходить і перевіряє і карантинні умови. І, а те, що стосується відповідальності, на нас поклали відповідальність. Це дистанція, це маски, це дезінфектори, надзвичайна кількість всього. А де відповідальність влади? Нам ввели локдаун вихідного дня. А де пояснення податкової або пояснення міністру фінансів з приводу того, як заболювати людей, які не допрацьовують кількість днів? Як їм виплачувати? Менше заробітної плати, менше мінімалки чи як? У мене, наприклад, люди працюють, є місцеві, а є ті, що приїжджають, доїжджаючи. Наприклад, вони працюють вахтою по тижням. Як мені зробити їм субота, неділя, вихідний і платити їм за це? Більше того, я хочу звернутися до тих, хто не, може, не зовсім розуміє. Львівська область – це повністю рекреаційна зона, в якій кожна родина заробляє тільки на туризмі. Тобто це від мікробізнесу, це сувеніри, таксі, що б це не було. І готелі, ресторани. Всі ми чекали цього сезону. Звичайно. Травневі свята – ми лишені були вже травневих свят. Новорічні свята – ми дуже чекаємо їх, звичайно, тому що це можливість нам хоча б трошечки підлатати наші діри. В нас і так втрата по недотримання прибутків. Пані, чи чули ви про ініціативу президента про підтримку малих підприємців у 8 тисяч гривень? Як ви її оцінюєте? І чи врятує це вас хоч якимось чином? Ну, я навіть коментувати цю суму не хочу, тому що ми отримали, да, насправді, допомогу, та, що була перший раз ініційована, але я вам хочу сказати, що міністр соціальної політики, чому я кажу, що нема комунікації, вона би, напевно, її не отримала, тому що для того, щоб її отримати, треба пройти просто 7 шляхів пекла. А тепер ми проходимо ще другі шляхи ці 7 пекла, тому що нам треба прозвітувати про те, як ми розпорядилися тими коштами. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки це важко їх отримати. Тому тепер, коли я кажу про ці 8 тисяч гривень, жоден з підприємців не хоче навіть намагатися їх отримати. Дякуємо вам, пані Анно. Дякуємо, пане міністре. Ми маємо йти на коротку перерву. Продовжимо говорити на цю тему у третій частині. Тому у кого які сформувалось питання, так, поговоримо буквально після короткої паузи. Так, не губіть думку, тому що будемо говорити, чого очікувати підприємцям. Це головне. Це програма «Мир чи війна». Продовжуємо говорити про підтримку підприємців та про те, як карантин вплине на економіку України. І, власне, про підприємців у нас було включення. Людина, яка працює, яка має власний бізнес, і вона зараз не знає, на що розраховувати, якої підтримки чекати. Пані Ольго, питання до вас. Ми знаємо, що зараз у Верховній Раді зареєстровано 3 законопроекти про підтримку бізнесу. І, напевно, що серед них є і законопроект про ці 8 тисяч, які нам анонсував президент. Коротко розкажіть суть цих законопроектів і чого предметно, конкретно та коли, у які терміни чекати нашим бізнесменам.
Власне, якщо ми говоримо про президентський пакет законопроєктів, то їх два. Перший стосується дійсно виплат, але тим підприємцям, які мають обмежену кількість КВЕДів. Це ті, які працюють кіно, ресторани, готелі, спорт, культура. От саме ці люди матимуть право на компенсацію і на компенсацію оплати праці їхніх працівників. Це перше. Друге, президент також пропонує тих, в кого є податковий борг до 3000 гривень, скасувати його, скостити цей борг, а той, який, якщо податковий борг сягає 6000 гривень, то перенести оплату і не штрафувати бізнес. Тобто, власне, через додаток «Дія» можна буде отримати всі ці компенсації, якщо Верховна Рада проголосує ці законопроекти. Я би додала до цих законопроектів ще питання форс-мажору, тому що зараз бізнес каже, що нас поставили перед фактом, що в нас карантин вихідного дня, а як нам з орендаторами, з постачальниками ці речі вирішувати, якщо ми не обумовлювали, власне, карантин вихідного дня. Тобто форс-мажор має бути, тобто відстрочка і всі інші речі, які були в форс-мажорі минулого карантину. Тому я вважаю, що ці законопроекти перспективні, вони не популістські, вони потребують не дуже суттєвих затрат коронавірусного фонду, і вони можуть бути ухвалені. А чому саме з коронавірусного фонду вибирати гроші? Тому що коронавірусний фонд з початку його створення взагалі-то і був направлений на те, щоб платити медикам, купувати кисневі концентратори, займатися тестуванням і підтримувати людей. Тобто, і окрім цього, ще будуть доплати дітям до 10 років, дітям ФОПів. Тому, ну, і, мабуть, тому що там ще є невикористані кошти. Ну, я бо думаю, так, не на дороги ж їх лишилися знову витрачати. Дійсно, я думаю, що з цього фонду... А можна, от мені цікаво, от, уточнити, чому саме 8 тисяч гривень? Це, ну, якийсь такий розрахунок, який дозволяє бути впевненим, що цього достатньо, чи це просто виходячи з фінансової спроможності держави? Це трошечки менше, ніж середня зарплата в Україні, яка зараз сягає 10 тисяч гривень. І, в принципі, це на рівні найменшої області Чернівецької, яка середня зарплата там, в Чернівцях, саме 8 тисяч гривень. Тому, можливо, взяли цю цифру за основу, але я не бачила ні математичних розрахунків. І, знову ж таки, сьогодні пан міністр... В чому проблема взагалі ФОПів зараз? Вони живуть в неведенні, вони не знають, що чекати. Тому я їх запитала, які структурні маяки того, коли ви оголосите повний локдаун і так далі. Взагалі-то я думаю, що варто не локдауном займатися, а якраз брати поліцію, соцслужби і дивитися, щоб люди, які хворі, або люди, які були в контакті, уходили на самоізоляцію або розгулювали вулицями. Це було набагато краще будь-яких локдаунів. Дякую. Пане Олександре, питання до вас. Скільки, про яку кількість підприємців зараз йде мова? Хто може розраховувати на підтримку? Скільки на це потрібно грошей? І це буде одноразово, лише в грудні ви допоможете? Чи це буде і в наступному році якісь адресні кошти будуть перераховуватись, чи як? Ми, на жаль, відпустили міністра, але я не можу промовчати тут, тому що дійсно він сказав, що у нас 50% завантаженість ліжка місця. В мене, в моєму рідному місті, Конотопсумської області, зараз 100% завантаженість ліжка місць. Більше того, там в палаті 15 градусів тепла, і люди ходять за ширму в один туалет, і чоловіки, і жінки. Тому я прошу зараз, щоб Міністерство охорони здоров'я взяло на особистий контроль, міністр охорони здоров'я, це питання. Щодо підприємців, однозначно, думаю, що держава, знаєте, що повинна зробити, окрім підтримки, просто не чіпати підприємців. Тому що введення фіскалізації зараз, запровадження ще додаткових якихось звітів, бар'єрів і так далі, це те, що знищує підприємство, те, що не дає йому можливості розвиватися, вільно дихати. А ми бачимо всі світові, які є у нас приклади, і навіть на території України історично НЕП, коли дали свободу підприємництву, одразу по шкалі можна 100, 200, 300% зростання. А фіскалізація, все це, що зараз впроваджується, це проблема. Так, і зараз про щодо підприємств. Тобто це близько 14 мільярдів, те, що мені відомо. Тобто це будуть і юридичні особи підприємці, і фізичні особи підприємці. Вони отримують допомогу. Зараз йде мова про саме виплату компенсації під час локдауну. А мені здається, що нам треба... Якщо він триватиме 4 тижні, то це от на 4 тижні допомога. Нам треба розглянути варіант
постійної підтримки бізнесу. Тому що Тетяна Острікова хоче якраз... Тому що зараз не головне. Знаєте, в математиці є таке поняття необхідне, але недостатнє. У нас зараз просто дуже мало часу в цьому блоці. Ці заходи підтримки, вони передбачаються змінами в бюджет на 2020 рік. Тобто, фактично, враховуючи те, що вони в найкращому разі стануть законом, можливо, при швидкому темпі ухвалення наступного тижня, то фактично ці заходи підтримки будуть діяти лише один місяць грудень. Тому фактично кожен ФОП, який має відповідні види діяльності, пані Ольга ще забула про роздрібну торгівлю, зможе отримати ці 8 тисяч гривень одноразово. Ми перевірили в бюджеті на 2021 рік, жодних таких заходів підтримки не передбачено. Тобто і претендувати можна лише один місяць? Олексій Кучеренко, так, дуже тягнете руку. Я, безумовно, не проти цих 8 тисяч, і зрозуміло, що вони взяти, ну, більше не можна було в бюджеті. Вони, може, комусь щось поможуть, бо ми тільки про ФОПів говоримо. А чому ми не говоримо про крупний бізнес, який основну масу робочих місць утримує, до речі? Ні, я можу сказати одне. Це неправда. Що неправда? Неправда. Основна кількість робочих місць малому середньому бізнесу. Ну, я не проти ФОПів, ще раз хочу сказати. Давайте порахуємо реципієнтів. Давайте порахуємо. Ви ж не рахуєте, порахуйте весь ланцюг. Якщо ви наїхали на одно будівництво в Києві, то ви зачепите весь ланцюг, зрозумієте, там мультиплікатор. Та не рахується воно так. Дайте мені сказати, будь ласка, ви все знаєте. Та треба про весь бізнес думати, тому... і про середній, і про ФОПів, і про всі. Не треба про всіх. Абсолютно погоджу. Треба. Тому в цій ситуації запитайте будь-якого бізнесмена, малого, середнього, вони скажуть, може нам не треба допомагати, не заважайте нам. Не наїжджайте зі своїм рекетом. Як в погонах є рекет, так і без погонів. Громадські активісти всілякі, які вже навчилися доїти кого завгодно, розумієте? Не знаведіть порядок на енергоринку, бо сьогодні пішла вгору ціна на електроенергію як для побутових, так і непобутових споживачів. Підвищення буде ціни оголошено вчора і для населення, розумієте? Всі ці речі, так само, як і ціна на газ, так само, як і тарифи утворення. Тобто тут треба максимально спростити їм їх життя, може тоді і не треба буде цієї підтримки державної, розумієте? Хоча, безумовно, кредитування розумне, довге, дешеве – це мрія будь-якого бізнесмена, що малого, що середнього, що крупного. Андрій Спаський бажає прокоментувати. Да, я вважаю, що власть дійсно опустила час, ми так легко пройшли першу етап епідемії, да? Зараз у нас вже 12 тисяч умерших, 700 тисяч заболівших. Вместо того, щоб ограничувати бізнес, вводити локдауни, и министру я задавал этот вопрос, почему мы не вакцинируем население. Он говорит, не зарегистрирована вакцина. Это неправда. Российская вакцина прошла регистрацию. Давайте про підприємців. Я вас дуже прошу. Оно же связано. Не відходьте від теми, тому що ми про це вже говорили. Оно же связано с этим. Потому что, ну, 60 миллиардов направили на дороги, ничего не построили. До теми. То есть для того, чтобы построить инфраструктуру медицины и действительно начинать бороться с коронавирусом, мы ограничиваем права наших граждан, в первую очередь, частного бізнесу, на вашу думку, только. Що зараз, яку конкретну підтримку чекає конкретний бізнесмен, наприклад, у Харківській області? Ну, смотрите, были оглашены определенные кведы, это розничная торговля и, по сути, сфера развлечения. А остальной бизнес, он не учитывается, остальные услуги и так далее. То есть о них просто забыли, что им делать. То есть это не учитывается. То есть это опять ситуация, которая просто, ну, показана картинка под конец года, чтобы население более-менее успокоилось. И опять же, Львов нам подтвердил, что получить эти деньги, это очень, ну, сложная процедура. Еще за них надо отчитаться потом. То есть надо или упростить ее, или, ну, сделать более открыто, или сказать, что, ну, мы не можем остальным помочь. Ну, честно. Давайте послушаем Павло Кухта. Да, чтобы мы все-таки как-то помогли глядачам сформировать думку щодо цієї програми. По-перше, програма потрібна. Точно потрібно. Потрібно і з точки зору проходження карантину економічно, і з точки зору того, щоб він спрацював. Бо якщо не дати підприємцям підтримку на цей час і людям, цілком ймовірно, велика їхня частина не буде дотримуватися карантину, і ми не отримаємо ефекту від нього. Тобто, якщо він не зупинить епідемію, тоді це взагалі все марно. Тому підтримка точно потрібна. Сам напрям, яким пішли, нарешті правильний. Була велика помилка навесні зроблена, коли почали ми в уряді пропрацьовувати саме такий же напрям бюджетної прямої підтримки підприємців, але потім Мінекономіки звернув в інший бік і почав планувати якісь кредитні програми, які так ніколи і не запустилися.
І тоді через це був втрачений час, бізнес не отримав підтримки. Ми... Кредити теж отримувалися в цей час. Дивись, ну вони не заплатили. Це було 5-7-9, і воно працювало потім. Воно реально не запрацювало в той момент. Тобто цієї програми бюджетної підтримки, концентрованої прямо в момент карантину, фактично не сталося. Це була велика помилка. Добре, що зараз її все-таки не зробили. І законопроект загалом правильний, як на мене. Я бачу там кілька проблем. Одну з них колеги назвали стосовно строків, що він діє не цей рік, а реально, можливо, буде потрібно і наступного року. Там може бути проблема з дією. Ну, кажу вже, як людина з певним досвідом роботи в уряді, бо ми ж не знаємо, яка спроможність серверів дії. Якщо там відразу кілька мільйонів людей ломанеться реєструватися в цій системі, може статися, що вони не зможуть пройти. Тобто це треба перевірити. Там є якийсь дивний трошки нюанс з банком, який єдиний банк визначається, який розподіляє всі ці гроші. Треба теж тут депутатам просто при підготовці до всього цього перевірити і уважно розпитати урядовців, чому саме один банк, чому саме така схема, тому що там може бути... Ну, можуть бути закладені якісь дивні речі, або може бути просто помилки при адмініструванні. Просто, щоб ці моменти ми не впустили. Але загалом це правильна штука, і треба голосувати. Але, наголошую, нагадаю, з чого ми почули, в бюджеті грошей немає. Казна працює в режимі картотеки, там дійсно впритул на пенсії і зарплати. Щоб ефективно профінансувати цю програму, цілком ймовірно, потрібно вийти, зробити якісь запозичення додаткові. Щоб їх зробити за прийнятну ціну і в нормальному обсязі, найкраще було б зараз проголосувати умови програми Пане МВФ, Павло, хоча б дати гроші. Сигнал. Україна ж просить, але ж не дають. Ви кажете, зачекайте, потрібно вийти, так виходимо. Це не питання просить, не дають. Це питання трьох умов, які треба виконати. Речі двох навіть. Це прийняти цей бюджет на 2021 рік, відновити антикорупційне законодавство, зупинене Конституційним судом. Якщо депутати це проголосують, а це питання реально двох голосувань в Раді, цього вже буде достатньо як сигналу, щоб міг той же Мінфін вийти на лондонську біржу, там взяти певний обсяг грошей. І тоді ми точно знатимемо, що ця програма профінансована, гроші на це є. Ну, принаймні, правильний алгоритм виглядає, на мою думку, саме так зараз. Ми вас Юлія почули. Поманка, так, що ваша я думка хочу сказати перше, розумієте, для бізнесмена найкраще – це прогнозованість. Це єдиний подарунок, який може зробити уряд. Не 8 тисяч гривень, не, просто прогнозованість. Сказати, коли і як, що відбувається. Більшість урядів це зробила вже до 1 березня. Тобто, я маю на увазі, інші країни вже запланували собі, виходячи з реальної картини, до 1 березня розписали, хто коли працює, хто коли виходить. Безумовно, терміни, я хочу зразу, в грудні це неможливо реалізувати. Оцю програму в грудні неможливо реалізувати. Це очевидно, тому що коли воно буде прийнято, воно поки запуститься, це буде січень місяць. І хочу сказати, що за 8 місяців було надано всього 7 мільярдів підтримки. За 8 місяців. Як вони збираються за 3 тижні дати 15-14, я не знаю. Тому це все під великим питанням. Це треба все подивитися, наскільки підприємці дійсно будуть готові це все брати. Але основне – це прогнозованість. От щодо прогнозованості, от як, ще питання, яке теж хвилює підприємців, мабуть, навіть більше, ніж чи отримують вони цю компенсацію, питання оплати орендної платні. Бо, власне кажучи, зараз масово підприємці надсилають листи власникам приміщень з проханням чи вимогою, чи як, щоб чи якось її зменшити, чи взагалі взяти якісь канікули, але власники, ну, в більшості випадків відмовляються. В цьому законі Європа є, має досвід, рішення. Коли держава просто компенсує ці витрати. Так, от пане Олександре, до вас питання, пані Ольга. Ми будемо піднімати наступного тижня, коли будемо розглядати ці законопроекти, ми піднімемо, але ці компенсації, вони будуть набагато більшими, ніж 8 тисяч гривень. Можна втрутитися в комерційні стосунки однієї компанії і другої компанії. Ту частину, яку втрачає підприємець виручки через обмежувальні дії влади. Я хочу донести дуже важливий меседж, що всі країни, вводячи обмежувальні заходи, одночасно вводять заходи підтримки. Тому що вони розуміють, що через рішення органів влади підприємства чи підприємці будуть зачинені, втратять частину виручки, в них є накладні витрати, в тому числі оренда, комунальні, зарплати працівникам найманим. Да? І тому люди залишаться тобто без доходу. Тобто це вже закладає певну пропорційність, це треба а не робити так, що всім вчасно, по 8 тисяч, а фактично, незалежно від обсягу підприємства. Що сьогодні відбувається? Якщо це запрацює, дай Боже, там, з
другого тижня грудня, то фактично це є кістка підприємцям за те, що влада збирається ввести повний локдаун. Щоб не виходили на протести. Щоб не виходили на протести. Треба сказати глядачам, що в цих законах передбачено звільнення від державного оренди в державного майна і комунального майна. Тобто ті, хто орендують у держави і комунальна, для того, давайте Олександру Качурі дамо слово. Все-таки тут з юридичної точки зору можливість така з'явилася. Треба вводити локдаун правильно, а не так, як в антиконституційний шлях. Тому що я направляв ряд депутатських звернень, все одно прийняли так, як хотів Кабінет міністрів. Для того, щоб це не виглядало все смішно, треба у нас, як по Конституції передбачено, діяти. РНБО, президент звертається до Верховної Ради і вводимо надзвичайний стан. Це єдиний правильний шлях, коли конституційні права громадян можуть обмежуватися, коли поліція може діяти відповідно до Конституції. Зараз критикуєте міністра, якого ж самі призначили. Я не кажу про міністра, я кажу про шлях. Ми зараз кажемо про єдиний правильний шлях. І тоді, якщо вводиться надзвичайний стан, то, значить, підприємці будуть автоматично звільнені з плати орендної ставки. Тому що це підстава, надзвичайний стан. І вони не зможуть, на три бо це буде заборонено. В чому проблема? Я не бачу тут ризика. Тому будемо однозначно з Кабінетом міністрів це питання обговорювати. А такий напівкарантин вести, я тут погоджуюся з колегами, що він не дасть і напіврезультати нам потім. Ноль результатів. У нас ще є 3 хвилини, хто бажає висловитись? Напевно, що... Я хотіла одну цифру сказати. Дивіться, ми говоримо про 8 тисяч. От я взяла, порахувала, скільки малий і середній бізнес дає в ВВП України. ВВП – це вся наша економіка. Да? От він дає 60%. Якщо ви поділите це на кількість наших ФОПів, їх біля 1,9 мільйонів, 1,8, і розділите на 12 місяців, то вийде десь один оборот одного ФОПу в середньому по палаті, але 115 тисяч гривень. Тобто в місяць вони втратять оборота 115 тисяч гривень. І їм за це пропонують 8 тисяч компенсацій. Виглядає це... То що треба робити? Кого треба податками? Кого треба вкласти податками, щоб їм більше компенсувати? Ну, ні, мова ж не про це. Витрачати на дороги кошти, які треба було дати людям і на медицину. Окрема розмова, абсолютно вірна. Але ж думали, що ми... А зараз уже в кінці року думали, що це пройде мимо нас, розумієте? Так це ділось під вибори, зачем? Дороги зачем строїти? Так, в мене ще одне питання. Оскільки підприємці наші все ж таки чекають цих законопроєктів, напевно, до представників монобільшості, внесені законопроєкти, коли буде їх голосування? Чи не отримаємо ми на останній парламентський тиждень пленарний ці законопроєкти, коли на Новий рік взагалі нічого не буде працювати, і тоді законопроєкти ухвалимо, а ніхто не надасть допомогу фізично, будуть вихідні дні? Власне, я думаю, що в першому читанні і в цілому ми їх проголосуємо до кінця наступного тижня. Я так думаю. Я вважаю, що взагалі вводити локдаун на новорічні свята – це дурість велика і тероризм по відношенню до бізнесу. Якщо ви вже його вводите, то вводьте або до, або після. Або назвіть, будь ласка, якусь цифру, коли, що треба, щоб ви його ввели. Але для цього, після цього розкажіть нам, скільки концентраторів ви закупили, скільки кисню в нас є. Тому що перед тим очільник МОЗу розповідав про те, що вони спілкуються про тестування, але вони не спілкувалися весь цей час про закупівлю кисню за кордоном, який теж в нас дефіцит в країні. Тому, власне, ситуація з цифрами і з комунікацією, коли, що ви будете робити і за яких умов, не відбувається. Тому то ми що, тут знімаємо уряд вимушені... чи не, пані Оль? От я так слухаю, ви в опозиції чи ви у владі? Якщо ви у владі, що ми робимо? Знімаємо уряд чи не дивіться, знімаємо? Дивіться, я хочу кажіть, конструктивного що діалогу. Якщо ви так щось розрахували і не кажете мені цифру... Що вам заважає з вашим урядом діалог робити? Колеги, у нас одна хвилина. Давайте ні, дуже стисло давайте, і робити, зрозуміло. Давайте. Тут головне питання, чи цей уряд хай робить, чи його знімати треба. І тоді далі, що робити, вибори чи не? Пане Олексію, ви як колишній урядовець, що б ви робили? Яку б допомогу, я би попросив, знаєте, я би брав відповідальність на себе, бо і нема на кого більше в цій країні. А нам нічого не вишає. Брати відповідальність ми на можемо себе. Десятки дискусій. Олександр, в понеділок буде погоджувальна рада, я тут погоджуюся точно, ну, завтра, так, буде призначено, завтра буде обговорюватися питання, визначитися, які ми будемо з понеділку і вторка голосувати законопроекти. І нам треба все-таки, щоб ці законопроекти, вони були робочими. Тобто, щоб вони не просто називалися так, робочі а потім в тексті Андрій абсолютно Спасків. Інше. Тому треба працювати, не поспішати, можливо, витрати декілька днів, але допрацювати. Фінальна репліка. Так, всі усилля, всі гроші направити на медицинську інфраструктуру, тому що вона знаходиться в завалі, ми упустили час, ми потратили гроші туди. Якщо у нас є можливість отримати гуманітарну вакцину, пустити її у свободну продажу, це треба обов'язково робити.
Люди самі рішать і устраняти ту проблему. Не дороги, а медицина. Да. Почули вас. Дякуємо всім за участь у програмі. Все, дякуємо спасибо. Нашим гостям, чорна дякуємо нашим глядачам. Наступної п'ятниці побачимося в цій студії. Шановні гості, приходьте до нас, будемо обговорювати, як зазвичай, головні теми тижня. Наступна п'ятниця, 21:00. До зустрічі. До зустрічі. Бережіть себе.